Буковина вистояла перед обличчям стихії. У результаті буревії, який пронісся над Хотинщиною та Кельменеччиною, було виведено з ладу майже 500 трансформаторних підстанцій. А місто Хотин на декілька днів залишилось без електропостачання. Детальніше дізнаєтесь за мить. Загалом негода вивела з ладу майже 500 трансформаторних підстанцій. Були зламані більше 20 високовольтних опор, а 50 населених пунктів залишились без електропостачання. Голова правління АТ «Чернівціобленерго» розповідає, що за 20 років своєї професійної діяльності ні він, ні його колеги не пам'ятають такого руйнівного буревію. На своїй пам'яті я таких буревіїв і таких наслідків для енергопостачання не бачив. І спілкуючись з колегами з інших областей, вони дивувалися і вони не могли повірити, що 26 опор лінії 110 кВт могли отак, як трісочки, зруйнуватися. Що тут творилося, то місцеві жителі, мабуть, розкажуть краще. Ми бачили наслідки, але наслідки були жахливі. Відразу після буревію була створена робоча група по ліквідації наслідків, адже без електропостачання залишилось більше 10 тисяч абонентів. Зараз майже всі поламки відремонтовані, однак на заваді цьому могли стати й самі громадяни, які після буревію намагались вкрасти обірвані лінії електромереж, які вдалося зберегти завдяки поліцейським, що здійснювали охорону. Не обійшлось і без передвиборчих баталій, деякі кандидати приїжджали на місце події, однак ніякої допомоги енергетикам не надавали. Те, що всі відновлювальні роботи були здійснені нашим персоналом, залученням підрядних організацій, які у нас працювали по інвестиційній програмі в цьому році. Жодної допомоги від будь-яких політичних сил чи сторонніх осіб, на жаль, не надходило. Чому, на жаль, хочу сказати, тому що, самі розумієте, вартість відновлення цієї лінії досить значна. Ми витратили наразі лише на цій ділянці 3 мільйони гривень приблизно. Місто Хотин було відімкнене від електроенергії декілька днів. Місцевий мер зазначає, що стихія дозволила містянам згуртуватись. Так підприємці надавали можливість безкоштовно заряджати телефони хотинчанам від дизельних генераторів. Ми нарахували 14 точок, де безкоштовно люди, включаючи підприємці генератори, надавали можливість заряджати мобільні телефони. Це теж вразило, що, скажімо, надзвичайна ситуація, вона не роз'єднала людей, а вона їх об'єднала. Дуже було приємно на це, що всі працювали реально над те, щоб досягнути цілі і усунути наслідки надзвичайної негоди. Тетяна Коваль, місцева жителька, розповідає, що в місті не було світла декілька днів. Спочатку громадяни думали, що їм доведеться прожити без електроенергії майже тиждень. Однак обійшлось без паніки і вже через 3 дні електропостачання було відновлено. Також спільно працівниками ДСНС відновили і водопостачання міста Хотин. І справді цей тиждень був для нас важкий. Коли не стало світла, ми зрозуміли, наскільки ми залежні від світла, як все потрібно і зарядити, і води потрібно, все потрібно. І дуже вдячні всім, хто працював і відновлював цю лінію, тому що ми теж готувалися до набагато гіршого. Ми думали, що це не буде 10 днів світла. І дуже вдячні енергетикам, що буквально через 2 дні вже подавали по графіку. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».